Вітаю в ефірі новини громади. Далі докладніше про те, що відбулося у нашій області. У Старостинявській громаді триває боротьба зі стихійними сміттєзвалищами. Працівники комунального підприємства завершили ліквідацію смітника на території колишнього цегельного заводу. Звідти вивезли 80 кубів відходів. На роботи витратили гроші екологічного збору. Далі у громаді планують розчистити ще два місця з побутовими відходами – поблизу мікрорайону Братки та на території колишнього колгоспу. З 1 до 2 мільйонів зріс громадський бюджет у Кам'янець-Подільському. Усе через велику кількість цікавих проєктів. У 2020 році їх 12. Серед найцікавіших – ігрові зони та облаштування простору поблизу місцевої бібліотеки. Там планують зробити місце культурних посиденьок. Ідея, кажуть, у міській раді цікава, тож пророкують їй перемогу. Колеги придумали таке рішення створити там таку зону, де би могли збиратися громадські організації, проводитися фестивалі. Творчі люди могли би збиратися, проводити зібрання, говорити, читати, обговорювати тут, обговорювати те чи інше твір чи вірш. На Шепетівщині придбають автобус для однієї з сільських шкіл. Учнів із трьох населених пунктів будуть довозити до новозбудованого НВК у селі Корчик. Транспорт придбають за рахунок співфінансування. 30% від вартості передбачили з районного бюджету. Решту покривають за рахунок освітньої субвенції. У Городоцьку ЦРЛ завезли ІФА-аналізатор. З його допомогою лікарі зможуть проводити ІФА-тести. Поставити медобладнання мали до кінця поточного року, проте це зробили кілька днів тому. Вартував прилад понад 350 тисяч гривень. Вчора ми вже його отримали, чекаємо десь спеціаліста, який проведе його підключення на ладку. Я думаю, з наступного тижня ми вже будемо ІФА-аналізи проводити на території Городоцької ЦРЛ. Старокостянтинівський центр дитячої та юнацької творчості знову у переможцях. Кілька днів тому вихованці закладу взяли участь у фестивалі-конкурсі ігрових програм. Всеукраїнські змагання проходили у режимі онлайн та принесли центру три нагороди. Дві у конкурсі ігромайстрів та одну у конкурсі ігрових програм. Наукове дослідження випускника Славутського ліцею Нікіти Ішмуратова отримало друге місце у конкурсі робіт Малої академії наук. Дослідження стосувалося етнічної спадщини рідного краю, зокрема єврейської. Нікіта працював під керівництвом своєї наставниці, краєзнавиці Галини Білецької. Над роботою трудилися 4 роки. Ми знайшли багато джерел із різних жанрів мистецтва, і музику, і живопис, і вироби ручної праці, і фотографії, і додали до першої роботи, до етнокультурного ландшафту, додали мистецький. Це були усі новини громад на сьогодні. Більше про життя околиць нашого краю розкажемо у наступних випусках.